бачили, він був присутній в залі, побачив, що приїхала громадськість, активісти. Вже з 14-го року ми за ним ото по судах ходимо, завжди добиваємося вироку того правдивого. Так. І він побачив тих самих людей. Написав відповідь, що він без цього присутності можна розглянути його справу. Пішов додому. Поступила заява чи клопотання про розгляд справи без його участі. Яка ваша думка? Позовні вимоги позиви, що обґрунтовує тим, що станом на 17 березня 2017 року у Ківерцівському районному суду Донецької області не було ухвали судової палати з розгляду кримінальної справи апеляційного суду Рівненської області відносно нього, а тому не було підстав видавати зазначений наказ про припинення повноваження судді. Відповідно до статті 126 Конституції України, повноваження судді припиняються в разі набрання законної сили обвинувальним вироком суду щодо судді за вчинення ним злочину. 16 березня 2016 року на офіційну адресу, електронну адресу суду, правда, після вже закінчення робочого дня о 18 годині 19 хвилин, була направлена нам копія ухвали резолютивної частини колегії суддів судової палати з розгляду кримінальних справ апеляційного суду Рівненської області від 16 березня 2017 року, в якій зазначено, що вирок Мунівського районного суду Рівненської області від 25 квітня 2016 року залишено без змін. Даним вироком суддю Ківерцівського районного суду Підгорного Івана Івановича було визнано винним у вчиненні ним, так би мовити, корупційного злочину. Вироком Мунівського районного суду Рівненської області від 25 квітня 2016 року Підгорного визнано винним винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 368 Кримінального кодексу України в редакції закону України від 11 червня 2009 року, що діяв на час вчинення злочину та призначеного покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років з відбуття міри покарання в кримінально-виконавчій установі з позбавленням права обіймати посаду судді та посади пов'язаних з виконанням організаційно-розпорядчих функцій державних установ строком на 3 роки та з конфіскацією 1/6 частини майна, яке є власністю обвинувача. Проведено відкритому судовому засіданні місті Луцьку адміністративну справу за позовом Підгорного Івана Івановича до Ківерцівського районного суду Волинської області про визнання незаконним, скасування наказу та поновлення на посаді керуючись статтями 163 частини 3, 162 Кодексу адміністративного судочинства України на підставі Конституції України, Закону України про судоустрій і статус суддів суд постановив задоволення адміністративного позову Підгорного Івана Івановича до Ківерцівського районного суду Волинської області про визнання незаконним, скасування наказу та поновлення на посаді відмовити. Судове засідання в даній справі закінчено.